Очікувано скандальною цього тижня стала спроба легалізації медичного канабізу. І очікувано безрезультативною. Аргументи прибічників легалайзу і про європейську практику, і про те, що не треба плутати медичну марихуану із наркотиками, і про те, що це дієві ліки для цілої низки хворих людей. Аргументи противників – узаконення медканабісу не на часі, бо містить більше ризиків, ніж шкоди. Таяна Танчак таки знайшла у нас в Україні тих, хто вже легально вирощує марихуану. Хто і навіщо? Дивіться далі. Плантації конопель в Україні? В мірі на сьогоднішній день подобних сортів нет. І все цілком легально. Не вірять. Бачать зелений листочок, все наркота. Чому в Європі медичний канабіс – терапія, а в нас – політична фобія? Це відкриє новий ринок, знову хтось когось повбиває. Софійка любить борщ, чорнослив та помідори. А найбільше – гратися та гуляти з мамою. Ця 4-річна дівчинка з важкою формою церебрального паралічу стала символом законопроекту про легалізацію медичного канабісу. Софія страждає на епілепсію від народження, внаслідок пологової травми. Її видавлювали, там, тягли вакуумом, щипцями. Буду їм дякувати в кавичках, мабуть, все життя за цю. За це випробування. Випробування важке і для батьків, і для дитини. Напад епілепсії в Софійки може тривати до 2 годин. Її всю скручує вліво, вона там рука, все в ліву сторону, вона прокушує язик, прокушує щоку, кров з рота л'ється. Це больові дуже судоми. Аби полегшити цей стан, батьки перепробували з десяток препаратів. І більшість мають невиправні побічні ефекти. У Софії атрофія зорових нервів, побічна дія фенобарбіталу. Погано тримає голову, зниження слуху, побічна дія фенобарбіталу, сабрил, це нирки, солі сульфатні в нирках. Тож ліки на основі конопель – спасіння для родини. Вже як 2 роки спеціальна олійка завжди на похваті у Вікторії. От тільки починається, я даю 2 хвилини приступу щух, максимум 5 хвилин. Він такий дуже лайтовий. Дитина не млява після цього, дитина активна. Але щоб дістати ці ліки, Вікторія фактично займається контрабандою. Замовляти в Україні препарат боїться, тож просить друзів привозити з Європи. Одна баночка коштує 100 доларів. Її вистачає на 1,5 місяці. По-перше, це лікарська рослина. По-друге, 60 країн. Протоколи, дослідження, ефективність, розвинуті країни доводять. А ми сидимо в підземеллі. Німеччина – одна з таких розвинутих країн. Препарати на основі медичного канабісу тут можна купити просто в аптеці. Легалайз із чіткими правилами тут відбувся 4 роки тому. В нас є олія на основі конопель, чай з канабісу. Це ви можете придбати вільно. Але якщо йдеться про саму траву чи сильнодіючі препарати, потрібен рецепт. Причому спеціальний, за яким виписують наркотичні речовини. Такі рецепти отримують переважно люди, які страждають від сильного болю. Наприклад, онкохворі. Рідше пацієнти з психічними розладами. І тільки якщо інші методи терапії їм не допомогли. В аптеці, де працює фрау Нелі, медичного канабісу немає, бо його замовляють персонально. Спочатку, одразу після легалізації, був попит. Нині він майже нульовий – 1-2 людини на рік. Принаймні в нашій аптеці. Як в інших, я не знаю. Дірок в законі, що відкривали б доступ до медичного канабісу людям, яким він потрібен не для лікування, немає. Кожен виписаний лікарем рецепт перевіряють страхові каси. Мені невідомо жодного випадку, коли лікарі виписували б такий рецепт без причини. Були підозри щодо 2 медиків, які призначали канабісу надто багато. Їх перевірили і все з'ясували. Якщо донедавна в німецьких аптеках продавали лише імпортний канабіс, то зараз і власний. Марихуану вирощують 3 компанії під контролем держави. Можливо, для когось це стане несподіванкою, але канабіс вирощують і в Україні. Щоправда, технічний. І нині на нього бум. Це інститут луб'яних культур у Глухові на Сумщині. Йому вже 90 років. Тривалий час наука тут була занедбана. Через конвенцію ООН, яка 1961-го внесла коноплі до наркотичних речовин. Та глухівським вченим вдалося вивести з десяток ненаркотичних сортів. Українські науковці вивели унікальний сорт медичного канабісу. На це їм знадобилося кілька років. Ми перші журналісти, яким його презентують. Пані Ірина майже щодня приїздить сюди, на поле. Знає тут кожен кущ, а їх понад 5 тисяч. Це та сама технічна конопля,
который может использоваться на семена, на волокно, на масло. В данной конопле повышенное содержание канабидиола, канабихромена или канабигерола. Всі ці речовини, які називає пані Ірина, майже не мають психотропної дії, лише знеболюючу та розслабляючу. Саме вони і мають переважати в медичному канабісі. А в наркотичній траві більше іншої сполуки – тетрагідроканабінолу. Це вона збуджує нервову систему. Раніше тут на полях бачили чимало охочих покурити їхній канабіс. Та культура, яка їм треба, вона повинна бути схожа на ялинку. Технічна та медична за формою на ялинку зовсім не схожі. Якщо скурити скір оці от речовини, то ви нічого не відчуєте в цьому організмі. Це, кажуть, бували, скажімо так, марихуанщики. Технічні коноплі цікаві іншим. Здесь ви бачите те, що 10 хвилин назад було простою соломою після уборки конопелі. За буквально 5 хвилин ми його превратили в звичайне волокно. З якого роблять утеплювачі і тканину, а ще з промислових конопель виготовляють олію, приміром, для салату, який, до речі, ще можна притрусити насінням канабісу. На смак як грецький горіх. Якщо гастрономічні властивості канабісу випробувала і я, то медичні науковці перевіряють поки лише на собі. Тому що це не признано, і зараз ні екстрагувати не можна, ні перероблювати, нічого нам не дозволено. Легалізувати медичний канабіс депутати спробували цього тижня. Простимулювати їх під стіни парламенту вийшли пацієнти. І наша героїня Вікторія з маленькою Софією. Та законопроект не підтримали. Зараз спробують відкрити маленьку щілину, в яку потім зайдуть наркокартелі. Наша система сьогодні і суспільство, і правоохоронна система не готові до легалізації канабісу. До того, аби ми вирощували канабіс навіть в медичних цілях в Україні. Аргументи проти легалайсу – відсутність контролю. Купити наркотик в Україні і нині не проблема. Два кліки – і вони вже в покупця. Звісно, наркотиків побільшало в Україні. Розвивається наука хімія. Руслан Сушко 25 років пропрацював у правоохоронних органах, був старшим слідчим із особливо важливих справ. І на своєму досвіді знає, наркоторгівлю не здолати. У тебе перша ланка розповсюдження наркотиків. Ти намагаєшся дослідити, звідки воно походить. Переходиш на другу ланку, вище піднявся, на тебе вже косо дивляться. На четвертій ланці ти вже зустрів чиновників, на п'ятій ланці ти вже зустрічаєш народних депутатів, на шостій ланці тобі кажуть дякуємо за службу, і на тому все скінчається. Знову підійти до легалізації медичного канабісу депутати обіцяють восени, бо таких пацієнтів, як Софійка, в Україні близько 2 мільйонів людей. З законопроекту хочуть використати пункт про дозвіл щодо вирощування конопель в Україні, а дозволити лише імпорт готових препаратів і сировини. Яна Танчак, Тетяна Логунова, Геннадій Анікієнко, В'ячеслав Фролов. Подробиці тижня. Телеканал Інтер.